Ви ж зараз виконуючи обов'язки командира бригади Азова. Ні, я зараз начальник штабу з серпня місяця 23-го року. А командиром бригади є Денис підполковник Денис Прокопенко Редіс. Він є командиром бригади. Так. Тепер я вас запитаю, де ви зараз знаходитеся, якщо можна про це розповідати? І так, вже можна зараз... про це. Вже можна розповідати. Ми знаходимося на напрямку Кремінної, в лісах Кремінної, так би мовити. Противник вже про це знає. Ми тут вже достатньо довго обмінюємось, так би мовити, військовими операціями. Ну і зараз перебуваємо в лісистій місцевості, ведемо бойові дії. Що зараз взагалі відбувається на фронті? От хто б там що не казав, новини, хтось там пише щось в соціальних мережах, але хто краще за вас знає? Дивіться, ну тут треба розуміти, що на різних напрямках фронту по-різному буває. В нас йдуть бої, в нас бої йдуть постійно, просто з певною різною інтенсивністю. Зараз воно трішки притихло, до цього, ну, зазвичай противник нас штурмує, і ми проводимо наступальні дії також. Я б відмітив те, що бої не припиняються зовсім. Ну, тобто постійно, навіть коли, там, не знаю, в новинах йде якесь затишшя, там, немає там суперм'ясних штурмів Російської Федерації, але бої йдуть постійно, де в деяких напрямках ми наступаємо, в деяких напрямках вони наступають, ну і там вже в когось виходить, в когось ні. Бої йдуть і вдень, і вночі. Так, здебільшого в день, тому що противник на даний момент виснажений в плані підготовленого людського ресурсу, але не людського ресурсу, я хочу це відмітити. Тобто в нього людей, назвемо це так, людей вистачає, м'яса. Але саме спецпідрозділів, замало стало, вони всі свої спецпідрозділи здебільшого використали під час повномасштабного вторгнення, і зараз йде перепідготовка, тобто зараз їх армія також навчається, спецпідрозділів стає все більше, більше, більше. Але знову ж таки, порівняно, наприклад, з нашою бригадою, в нас бригада спеціального призначення Азов, ми укомплектовані в плані нічних засобів відеоспостереження, там ПНВ, ПВСів і так далі, більш укомплектовані в нас і піхота, і групою спецпризначення укомплектовані. Тому ми можемо собі дозволити працювати здебільшого і вночі, і вдень. Через те, що в них тактика така, що вони використовують на штурми здебільшого м'ясні зеків, вони не можуть дозволити, наприклад, я просто приведу, там ПВС 14 коштує там дуже багато, там, від 100 тисяч гривень, я не пам'ятаю точну суму. Там на 10 військовослужбовців це вже більше мільйона гривень. Це без кріплень, це без шоломів спеціальних, це без там прицілів на гвинтівку і так далі. Тобто, щоб укомплектувати бійця, треба багато в нього грошей вкласти. Для Росії, їх бійці це не потріб. І вони просто запаковують там 2-3 взвода, там рота зеків, пускають на м'ясо, якщо не виходять, пускають знов. Це все вони підкріплюють артилерійськими обстрілами, в чому вони зараз насправді переважають нас, це є факт. Тобто по артснарядам Росія в декілька разів зараз переважає. Тобто йде підготовка... Декілька разів? Да, це в декілька разів, навіть не на. Треба теж розуміти, Росія виготовляє багато снарядів, і плюс вона ще бере, ми ж нещодавно побачили, що вона використовує боєприпаси Північної Кореї. І я також впевнений, що вона бере боєприпаси з тих країн, котрим вона їх продавала там за часів до військових, там, не знаю, можливо, Сирії, можливо, інших країн, там таких східних.
І ну, вона може собі дозволити просто артилерією нон-стопом бити. Єдине, що, ну, наприклад, я порівнюю з нашою бригадою. Наша бригада переважає в плані технічних засобів розвідки, також і в день, ну, тому що в нас там БПЛА, їх більше, і спеціалістів у нас більше. На жаль, знову ж таки, у нас і в окопах сидять спеціалісти, у нас в окопах сидять люди з двома-трьома вищими освітами, і тут це є проблема для нас, ну, на жаль. Російські м'ясні штурми. Як це взагалі відбувається? От опишіть, будь ласка, що це? Як це? Ну, якщо брати от останній штурм, можна сказати, що в них тактика на нашому напрямку, вона постійно одна та сама, вже зрозуміла. Вони вивозять дві машини урки. Це машина розмінування, взагалі вона використовується для розмінування. Це такий трос, там хтось знає це як Змій Гариніч, викидується трос, набитий пластідом. У нього там довжина, наприклад, там 100 метрів або 60. І він падає там через декілька, там через кілометр, наприклад, і підривається, і робить таку тропу, називаємо це так, через яку може пройти там танк, піхота і так далі. А це її, так би мовити, призначення, для чого вона створювалась. Вони трішки інакше це використовують, я скажу, що це досить ефективно. Вони стають здебільшого вздовж нашої траншеї, наприклад, зі своїх тилових позицій, викидують цю урку, і вона лежиться прямо на наш окоп, ну, вздовж нашого окопу, і підривається. Це такий дуже, дуже потужний штурм, це багато взривчатого вещества, і це здебільшого навіть не на знищення, а на психологічний тиск. Ну, тобто люди, які знаходяться в окопах, так, коли такий вибух відбувається поряд з ними, ну, тобто вони можуть бути ошарашені, там може десь когось привалить, там, ну, тобто це для дестабілізації. Після цього зазвичай тут відносно, якщо в них є техніка, якщо не відбувається, наприклад, зараз великі штурми там постійні на Авдіївці або на Куп'янську, вони можуть застосувати на нашому напрямку техніку, вони висуваються танками, залітають танки на траншейну лінію, і піхота спішується. Але, знову ж таки, в нас ліс, і через це забагато, ну так як на Авдіївці або на Куп'янську, саме техніки не можна використовувати. Шляхи сполучення, вони одні й ті самі. Тобто це вузькі коридори мобільності. Ми ці вузькі коридори мобільності тримаємо під вогневим контролем, але, знову ж таки, треба розуміти, що гаубиця, артилерія, їй складно попасти по рухаючій мішені. От, тобто ми беремо вогневі позиції їх, де вони виїжджають, і там їх намагаємось спіймати. Плюс, ну, FPV-шки, знову ж таки, якими ми зараз, вся українська армія і російська, до речі, теж використовує в війні, їх ефективно використовувати в полі, в лісі неефективно, тому що через прямий зв'язок, коли вони залітають за крони дерев, втрачається картинка, і ти не можеш, ну, ти прям точно, мало ймовірність, що ти попадеш. Таким чином піхота, коли спішується, вони просто там по 30, по 50 людей штурмують цю позицію відділення, ну і просто м'ясом йдуть. Наші бійці, звичайно, їх зустрічають, і от нещодавно в нас був штурм, вони намагалися відбити в нас дві позиції, в них це не вийшло, і, але, ну, теж треба зрозуміти, що ми понесли втрати як 300-ми, так і загиблими. І противник, ви знаєте, от я вкотре, так би мовити, знімаю капелюх перед ними, вони використовують пропаганду дуже ефективно, вони просто взяли відео там, де їх танк вибухає, ну, тобто там ми стоїмо, там, скажімо, поряд з нами стоїть ще одна бригада «Буревій» Національної гвардії, і вони заїхали нам в стик, і коли вони там заїжджали на наші позиції, і наша піхота, там, перший батальйон відбував штурм, і їхня піхота. І от їх піхотинці, буревія, підбили цей танк, вистрілили з РПГ, закинули туди FPV-шку, і танк вибухнув. Це все знімав противник, вони все, цей вибух зняли і просто виставили на всіх своїх каналах, що танк ЗСУ був знищений російськими піхотинцями. От.
Здебільшого, потім, от я скажу, що дуже ефективно ще українська армія допомагає. Ну, я не знаю, нам дуже сильно допомагає. Це касетні боєприпаси 155-го калібру. Це просто, ну, я скажу, вони надефективні. От. Коли росіяни, особливо зеки, так затято йдуть вперед, мені хлопці кажуть, що їм здається, наче вони під чимось. Чи під наркотою, чи під горілкою, я не знаю. Що ви про це думаєте? Ну, я скажу, що ми багато полонених взяли, і це важливо, до речі. Те, що через те, що це мало освічені штурмові підрозділи, їм не дають ніякої інформації. От ми, наприклад, нещодавно взяли полонених, ми дізнавалися, як вони готуються до наступальних дій. Здебільшого їх привозять, кажуть там, завтра на штурм, ввечері привезли прямо на позиції кажуть, іди вперед, от кілометр пройдеш, там один старший, можливо, є десь з піхотних військ, ну, тобто контрактних. Він їх доведе, скаже, ідіть туди, коротше, кого бачите, тих і вбивайте. І я ще хочу відмітити, що вони зараз в штурмових підрозділів зеків використовують форму мультикам. Тобто, ну, вони, їх дуже важко розрізнити, і вони зараз почали взагалі не ідентифікувати деякі штурмові підрозділи, тобто не давати їм пов'язки, там, коли були в них червоні, в нас там сині, жовті, зелені, в них червоні або білі. Вони перестали це давати, і нам іноді дуже важко ідентифікувати їх, як це наш боєць або їхній боєць, тому що ми працюємо і FPV-шками, скидами, артилерією і так далі. І це робить для нас затримку в прийнятті деяких рішень. От коли їх туди відправляють, вони приходять, вони, ну, часто, досить часто, вони заходять на наші позиції, заблукавши. І таких ми теж беремо в полон. Коли ми їх беремо в полон, звичайно, проводиться робота, і ми спілкувалися зі всіма. Я не пам'ятаю, щоб хтось з них був там під жорсткою наркотою, саме на нашому напрямку і так далі. Але, ну, там є, скажу, такі зеки, що, ну, ну, їх випускати взагалі не можна. Ну, тобто там вбивства, розчленьонка, декілька, ну, там декілька пожиттєвих, і вони просто йдуть в російську армію, щоб, ну, там їм скостілі срок. Але вони, уникнути покарання. Але я скажу, що вони зараз не, ну, вони перестали казати, що я не хотів йти, мене забрали там і так далі. Ні, вони здебільшого всі кажуть, так, я сам вирішив, я прийшов, ну, як є. Тобто, ну, це абсолютно люди не те, що мало освічені, ну, в них взагалі мозку немає. Тобто вони навіть не розуміють, куди вони потрапили.